Ми вітання всім любителям спорту Сумщини. Результати представників нашої області на командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Чемпіонські нагороди наших атлетів на чемпіонаті Європи з жиму лежачі. Нагороди сумоїстів Сумщини у розіграші Кубка Європи в Польщі. Заключні матчі групового етапу літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу і події на футбольних полях за участі команд нашої області. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Почну з командного чемпіонату Європи з легкої атлетики, який минулого вікенду приймав польський Бидгощ. Кращим з представників Сумщини, які виступали під прапором національної збірної, став чемпіон України і рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко. У нього 7-й результат – 19-51, 6-му італійцю Леонардо Фабрі він програв 2 сантиметри, 5-му британцю Скотту Лінкольну – 6. Троє призерів штовхнули за 20 метрів, а переміг поляк Міхал Харатік з новим рекордом турніру 21-83. Наша землячка Анна Плотіцина, яка виступає за Київську область, у бігові на 100 метрів з бар'єрами посіла 6-те місце 13-26, вигравши 0,01 гречанки Єлізавети Пісеріді, яка фінішувала слідом за нею. Перемогла італійка Луміноса Боліоло 12-87, яка за показниками фотофінішу випередила німкиню Сінді Ролідер. Український жіночий квартет у естафеті 4 по 100 з Плотіциною у своєму складі показав 9-й результат – 44-34, перемогли француженки 43-09. Нічим, на жаль, не порадував чемпіон України аспірант Сумського державного університету Євген Гуцул, який з посереднім результатом хвилина 49,67 секунди посів останнє 12-те місце у забігу на 800 метрів, давши команді лише одне очко. А перемогу святкував досвідчений турнірний боєць поляк Адам Кшот, хвилина 46,97. Студентка Державного університету Ганна Красуцька посіла останнє місце у змаганнях не з потрійного, як зазвичай, стрибка, а зі стрибків у довжину 6 метрів 12 сантиметрів. Перемогу з кращим результатом сезону у світі святкувала натуралізована німкиня Малайка Міхамбо 7 метрів 11 сантиметрів, хоча і з попутним вітром 2,2 метра за секунду. Ще один студент СУМДУ Олексій Позняков біг заключний етап у естафеті 4 по 400 метрів, у якій українська команда посіла 6-те місце – 3,06,04. А Анастасія Бризгіна бігла стартовий етап у цій же естафеті українки на 4-му місці – 3,29,33. Чемпіонат Європи з жиму штанги лежачі відбувся у Люксембурзі, і у наших земляків дві вищі нагороди. Анна Рекун святкувала перемогу у ваговій категорії 57 кілограмів серед юніорок з новим рекордом України серед жінок – 107,5 кілограмів і стала другою серед юніорок у абсолютній вазі. Дебютант змагань такого рівня Денис Швидко, теж вихованець заслуженого тренера України Андрія Красілова, став чемпіоном серед чоловіків вагою до 66 кілограмів, зафіксувавши результат 170. Майбутній суперник нашого земляка, уродженця шостки, боксера-професіонала Івана Редкача, екс-чемпіон світу у одразу чотирьох вагових категоріях, 29-річний американець Едріан Бронер, в активі якого на сьогоднішній день 33 перемоги, з них 24 дострокові, 4 поразки і одна нічия, виявляється, не зовсім послідовний, а якщо точніше, то зовсім непослідовний. То він домовляється про бій з Редкачем, призначивши файт на кінець вересня, то він оголошує про завершення своєї кар'єри, посилаючись на те, що вже, даруйте, хоче відпочити, бо вже втомився від цього лайна, кінець цитати Бронера у Інстаграм. А днем пізніше пригадує, що у нього є діти, які вважають його найкращим, і заради них він не повісить свої рукавички на цвях. «Я не вірю нікому, крім них, оскільки вони, діти, єдине, що у мене є», – підсумував скандальний Бронер. Тож чекаємо на кінець вересня, адже Редкач сповнений чемпіонського драйву і хоче набити пику цьому афроамериканському базікалу. Ну а тим часом в Тбілісі завершився чемпіонат Європи з боксу серед школярів. Одна з бронзових нагород у нашого земляка, чемпіона України серед юнаків молодшого віку, лебединця Дениса Заплюсвічки, який став третім у ваговій категорії 41,5 кілограмів, дійшовши до напівфіналу. Радість від цього успіху свого вихованця поділяють Віталій Воловик і Віталій Орєхов. Випускник Інституту фізкультури педуніверситету Олексій Бірюков, який ще зовсім нещодавно з успіхом виступав на чемпіонатах України серед бодібілдерів, останнім часом перекваліфікувався, додавши у власній вазі,
і відтепер змагається серед стронгменів. Минулого вікенду він став переможцем відкритого розіграшу Кубка Харкова з цього неолімпійського виду спорту, випередивши 7 конкурентів з різних регіонів України у вправах супер-йок з вагою 360 кілограмів на відстані 20 метрів, лог-ліфт 130 кілограмів за одну хвилину, прогулянка фермера з двома валізами по 130 кілограмів на дистанції 20 метрів, станова тяга автомобіля «Вольво» за одну хвилину і утримання бензопили. Двоє представників спортивного клубу «Чемпіон» відзначилися нагородами розіграшу Кубка Європи з боротьби сумо, який завершився у польському Кротошині і участь у якому взяло майже 200 сумоїстів з 10 країн Старого світу. Мова про Миколу Солодовнікова, який здобув бронзову нагороду у вазі 80 кілограмів, і Владислава В'юна, який медаль такого ж гатунку виборов у змаганні атлетів вагою до 115 кілограмів. Двоє студентів Мединституту СумДУ відзначилися перемогами на змаганнях розіграшу Кубка Європи з боротьби дзюдо серед молоді віком до 21 року, які приймало румунське місто Клуж-Напока. Наталія Чистякова виграла змагання серед жінок вагової категорії 78 кілограмів, а Євген Балевський став переможцем серед чоловіків вагою понад 1 центнер. Повним фіаско завершився для українських хокеїсток чемпіонат Європи у другому дивізіоні у шотландському Глазго. Команда сформована практично з випускниць і студенток педагогічного університету. У груповому турнірі поступилася шотландкам 0-7, програла австрійкам 1-2 і на останніх секундах матчу вирвала перемогу у чеської збірної 4-3. У боротьбі за 5-8 місця українки зазнали поразки від збірної Уельсу 3-7, після чого перемогли туркень 5-2. Втім, аби зберегти прописку у другому дивізіоні, цього виявилося замало, адже Чехія переграла Уельс 2-1, у обох команд стало теж по 6 очок, і нашим треба було вигравати матч у Туреччини з різницею у 6 м'ячів. За 2 роки тепер вже у третьому дивізіоні українки гратимуть з Туреччиною, Швейцарією, Хорватією, Словакією і Угорщиною. Дві команди СумДУ взяли участь в чемпіонаті України з баскетболу 3x3, який відбувся у Кам'янському. Юнаки віком до 18 років здобули 2 розгромні перемоги у групі 22-4 і 28, виграли чвертьфінальний матч 18-1, а от на півфінал програли 10-14 дніпровському Young Blood, посівши у підсумку 3-тє місце. Доросла ж команда студентів Сумського державного університету виграла у Нової Каховки 22-13, поступилася 14-19 майбутньому чемпіону конторі, у складі якої гравці з Южного, Миколаєва і Одеси. Чвертьфінал сумські політехніки програли другому складу молодіжної збірної України 16-21 і у підсумковому протоколі опинилися на 6-й позиції. Регулярний літній чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу практично добіг кінця. Команди грають матчі заключного 10-го туру, моделюючи майбутні поєдинки плей-офф, за результатами яких і відбудеться розподіл комплекту нагород. Але незважаючи на те, що квартети кращих вже визначилися, останні поєдинки групового етапу не втратили ані видовищності, ані результативності. Одноосібний лідер групи А «Динамо» вдруге у сезоні з'ясовувало стосунки з «Сагасіта», з якого у 5-му турі переграло 6-2. Аналітики Асоціації футзалу Сумщини спрогнозували на цей матч обмін 4 голами і передбачали, що гра буде спокійною і нагадуватиме тренування для обох суперників. Ага, щас. Один з найрезультативніших матчів у сезоні, і про спокій гравці обох команд лише мріяли. Підключення голкіпера-силовиків Юрія Козаченка до атак своєї команди виправдало себе вже на 5-й хвилині, коли у складі «Динамо» відзначився Андрій Калиненко. І бумерангом повернулося на 10-й, коли той же Козаченко, захопившись атакою, не встиг добігти до своїх воріт раніше, аніж у них опинився м'яч, відправлений Денисом Бойком. 1-1. На 18-й хвилині Олександр Шумило вдруге у матчі виводить «Динамо» в лідери, вправно замкнувши фланговий простріл своїх партнерів по команді. А на 21-й силовики вдруге починають з центру після того, як Володимир Лютов скористався помилкою суперників і спрямував м'яча у незахищені ворота Юрія Козаченка. 2-2. До перерви «Динамо» двічі помстилося за цю прикру помилку. На 23-й відзначився Денис Нікіфоров, а за лічені секунди до перерви голом в умовну роздягальню «Сагасітас» навантажив Ігор Пукась. Не менш результативним, аніж перший, видався тайм другий, і саме друга його половина.
До 38-ї хвилини команди лякали одна одну вкрай небезпечними моментами, але вразити ворота нікому не вдавалося. Аж от на гол Володимира Лютова миттєво відповів Ярослав Білодід і стало значно цікавіше. Андрій Калиненко на 42-й хвилині матчу оформив дубль потужним ударом у дев'ятку воріт Сагасітас. Це вже 6-3, і суперник динамівців після цього голу зрозумів, що прогноз на матч 4-4 – це явна помилка. На 43-й настала черга Юрія Козаченка поповнити свій голеодорський актив, і зробив він це вельми креативно. А заключний динамівський гол у цьому матчі оформив досвідчений Руслан Дядченко, довівши, що майстерність пліснявою не вкривається. Це був заключний гол «Динамо», яке продовжувало атакувати зі своїм кіпером. Цим на заключній хвилині двічі, немов під копірку з огляду на розвиток подій, і скористався Володимир Лютов, ледь не розірвавши сітку воріт і оформивши у підсумку покер. 8-5 на користь динамівців, які плей-офф починають з першого місця у групі А. У четвер, 15 серпня, мають відбутися заключні матчі регулярного чемпіонату. Арсенал зіграє зі студентами-іноземцями СумДУ, хоча б вони не забули про це, а технологія перевірить на міцність одноосібного аутсайдера Олімпіка. Втім, на конфігурацію чільного квартету групи А результати цих поєдинків вже не вплинуть. Друга у сезоні зустріч Ощадбанка і сервіс «Люкс» у рамках 9-го туру мала визначити як одноосібного лідера групи, ним у разі успіху ставали банкіри, так і другу команду у квартеті «Б». Це могли бути перевізники у разі перемоги і за умови, що «Лекс ВСК Сумбуд», не дай Боже, поступиться «Форза». Не поступився, вигравши 18-2. Перший тайм рівний за кількістю створених гольових моментів. На 5-й хвилині обмін голами за Ощадбанк забив Євген Мороз, за лічені секунди після цього відзначився Віталій Катеринін, холоднокровно розібравшись з кіпером суперників на п'ятачку перед воротами перевізників. А лідером на перерву пішли банкіри після голу Романа Прощенка на 15-й хвилині матчу. Початок другого тайму – суцільна злива неймовірних моментів для взяття як одних, так і інших воріт. Але примхлива фортуна, здається, займалася шопінгом, і міні-футбол її цікавив значно менше, аніж міні-спідниці у модному бутіку. Схаменулася вона на 38-й, глянувши з посмішкою на Дмитра Ігумнова, а той невідпорним ударом зробив рахунок 3-1 на користь Ощадбанка. І цього б вистачило для перемоги, але своїм шансом на 50-й хвилині матчу скористався Роман Зеленський. Його гол – останній у цьому поєдинку, який логічно розставив усе по своїх місцях, принаймні на стадії групового етапу. У вчорашньому матчі 10-го туру зустрілися друга з гори «Лекс ВСК Сумбуд» і друга команда з протилежного боку турнірної таблиці групи «Б» – «Тріумф Сігма». Дива не сталося, і від омріяного тріумфу останній був вельми далекий, поступившись 2-11. Незалежно від результатів двох заключних матчів групового раунду, у яких наступної п'ятниці суперничитимуть середняки «Сервіс Люкс» з «Компсервіс», а також одноосібні лідер з аутсайдером «Ощадбанк» і «Форза», квартет команд, які гратимуть у плей-офф, не змінить своєї конфігурації. А от пари суперників у втішному турнірі за 9-12 місця визначаться лише по завершенні групового етапу. Отже, чвертьфінальні пари плей-офф «Динамо-Компсервіс» і переможець гратиме з переможцем пари «Технологія Сервіс Люкс», а також «Арсенал Лекс ВСК Сумбуд» і команда, яка виграє цей матч, зустрінеться з переможцем чвертьфіналу «Сагасітас Ощадбанк». Від міні-футболу до футболу класично. Липоводолинський «Альянс» у матчі третього туру першості України у другій лізі знову, як і у матчі проти «Енергії», обмінявся голами тепер вже з Нікополем. З двома очками після двох проведених зустрічей чинний чемпіон Сумщини на шостому місці турнірної таблиці, відстаючи аж на 5 очок від ВПК «Агро», з яким зустрінеться у виїзному матчі 16 серпня, і на очко випереджаючи групу з 3 команд, серед яких «Авангард-2», згаданий «Нікополь» і «Реал Фарма». У аматорському чемпіонаті України з футболу команди групи 2 зіграли матчі другого туру. Якщо Вікторія з Миколаївки на Білопільщині з мінімальним рахунком на виїзді здолала спротив Білої Церкви, то Тростянець-2 у такий же спосіб вдома поступився Корюківському «Авангарду».
Вікторія з двома перемогами на другому місці після Первомайська з Миколаївської області. Тростянчани з нулем у активі після тих же двох матчів замикають десятку з дюжини команд групи 2. Їхнім суперником у виїзному матчі третього туру 16 серпня буде Бахмутський «Агродім», а от Вікторія наступного дня прийматиме Кропивницького «Олімпіка». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину серпня 2019 року. Нагадаю вам, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай неодмінно вам щастить завжди і у всьому. Бувайте!